всім привіт. 150-й раз. Так, ну що, засікаємо за скільки? 45 хвилин зараз. 57. Давайте валимо на брейлки в АТБ. Тоже тут АТБ мені не очень. Давайте ще одна велопрогулянка в нас від АТБ до АТБ. От Зигіновського АТБ до Брельчанського. Коротше, Зигіна, Брельки, наш маршрут. Може, чуть-чуть не дотягну, я хочу за 12 хвилин зробити один ролик. Так, це нам треба в середню лінію втикнутися, щоб чухнути по прямой. Типа мы тоже швидкі. Да, що это? Переднє колесо підняв, а заднє вскочило. Я мило. З Домініка пахне карамеллю. Солодощем. Ух, зараз. Треба не чуть-чуть пригальмувати. Бо задишка з роками ніде не дівається. Яке небо синюче. Ну, голубе, короче. Так, амброзія? Или то мені показалось? У мене просто... Да, вже амброзія. Вроді вже почали травити, але я ще не бачу. У мене просто алергія на амброзію. Короче, насморк, шоплі. Дивіться, яка яма на місці. Глаза починають чухатися, вони же очі. Перекрив. Все, світофор мига, можна не спішити. Рогопіл ззаді нас. Блін, так не люблю притормажувати. Хай рогатий шумує. Так, давайте поїдемо по тротуару.
вами вже летіли колись по дорогі. В принципі, по тротуару цьому їхали. І самокат припаркував вообще, чорта на кумічка. З каблуком, знак каблука, мадемуазель чиясь за рулем, или не чиясь. Живе в курсі велодоріжка, типа. Чи ще вона не почалася? От я не пам'ятаю. Ні, навірно, далі вона починається. Треба чуть-чуть попута. Тут не нарисували, тут треба спочатку. А, ще ж у нас ось от тебе. Раніше кулініші були на кожній зупинці, зараз нас чуть ли не АТБ на кожній зупинці. А як колись до війни, я розказував, може хто не пам'ятає, як я був в Одесі до війни за пару років, навіть може за рік, ні, за пару років до війни, там взагалі АТБ, звісно, на кожному шагу. І ціна та сама, що в Полтаві. Безстандартна. Не знаю, скільки там комуналка коштує, ну, жратва одна і та сама, так що я думаю, можна там жити. Я б хотів би, якби була там квартира. Якби ми не були дідусь, бабуся з Одеси. І там жили, і мені в наслідство. Квартира прийшла. Ну, коротше, губа не дура, да? Як кажуть, присібні губи. Ну, мечтати не вредно, правильно? Що б нам не помріяти? Гребаний бізнес відключає світло, щоб люди покупали ці гребані генератори, які валають, воняють і все проче. А такі, як є, повербанки і електростанції. Та не хочу. Машинки далеко. Так, влажаємося ми за 12 хвилин. До Брайлчанського АТБ. А тебе. Сьогодні завтра скину ці відоси. Все залежить від світла. Уже не від мене. І в 6 включать, і, кажись, пів дев'ятої виключать.
і потім пів 12 включать, коротше. Щось таке. Так, гарного дня, всім мирного неба. Бо по-другому ніяк. Що-то я подустав. Так, що ми? 11.03. Можна до парковочки доїхати. Прям з вами. Так. Тут стає. Праве крісло. Правда, я понял. Праве крісло упустило. Лево, блядь. Да, тут только вручную-то и то тяжело. Ну все, всем пока.